Візьми собаку на роботу. У Чернігові працівники компанії, яка виробляє продукцію для тварин, долучилися до всеукраїнської акції і сьогодні працювали разом із чотирилапими улюбленцями. Так вони роблять 21 червня останніх 7 років. На роботу сьогодні взяли такс Кане Корсо чи Хуахуа. Як це було, бачила Дар'я Янушкевич. Яна Тарнавська – менеджерка з продажу. Сьогодні свій робочий день планує не одна. Поруч з нею – її чіпсік. Маю такого класного песика. Це чіпсік чи хуахуа. Йому десь 3 роки. Ми їхали громадським транспортом, він взагалі звикший до цього, він спокійно переніс дорогу. А на роботі йому одразу сподобалось, він вмостився на столі і робить планування на день. Поруч із чіпсіком в офісі сьогодні і такса Діна. Біля робочого місця її господарки – іграшки і мисочка для їжі Діни. Назва Діна, нам 5 років. На роботу добиратись нам не проблема. Ми часто тут буваємо, особливо восени, коли діти йдуть до школи і вдома там їй скучно, то ми беремо її з собою на роботу. Вона вже всіх знає, любить на роботу ходити, тому що ми її пригощають з різними смакотою. І подобається. Насправді собака, вона, як сказати, розслаблює. Тобто всі в піднесеному настрілі і працює це дуже гарно, допомагає працювати. Вперше взяв на роботу свого Геркулеса Володимир Стах. Каже, сьогодні до Геркулеса стільки уваги, що іноді це трохи заважає роботі. Вперше цього року вирішив спробувати скористатися цією акцією. Візьми свою собаку на роботу. Це мій улюбленець, його звати Геркулес. Він у нас крупний, величезний, здоровенний. Ну, отак якось. Йому майже 6 років. Не дають проходу. Всі, ой, який хорошенький, який гарненький, дай. Ну, так, не заважають, трошки заважають. Він товариський, компанійський хлопчина, любить, коли його гладять. Бавляться з ним. Отак от ми робимо з кулером молодець, хорошо. На вулиці тренується з кінологом Михайлом Кульком Лілу. Вона – породи Кане Корсо. Їй 3 роки. Лілу – і охоронець підприємства, і собака – канісь-терапевт. Вона на роботі 24/7. Ми з 7 місяців почали з ній працювати. Хоча то, що вроді би і ранній возраст, ну я її привчав спочатку по 20-30 хвилин, поки ми достигли годового возраста. Ну а зараз вже вона в розквіті сил, тому вона може працювати свободно. Коли діти садяться, я кажу, ну-ка давайте робимо собаці масаж. І от це все, то коли діти працюють пальцями з собакою і шерстю, то дуже добре на моторику речового апарату спосібствує. 8 годин ми кожен день з нею працюємо. Дар'я Янушкевич, Костянтин Сіліченко. Новини на UA Чернігів.